Ні, тут ще одна була, де Гатя? У нас 300, я 300 вивожу. Де? Дай, сій, куди? Курні, де цей, фломастер? Фломастер, маєш? Де ці? Де, блядь, ці фломастери у вас? Ці маленькі. Є. Виходи, за мною, за мною! По 20 км бігати! Як рука? Давай за мною, як? Як чуєш? Давай, давай!